Рідні і близькі прощаються з мінометником азовцем Романом Сабаєвим. Його мати Ірина каже, плакала 3 дні, а сьогодні вже немає сліз. Та є бажання говорити про свого сина. Вже наплакалась, вже сьогодні так я, як в цьому, знаєте. Ну, так я його любила, так я чекала, я кожну мить молилася, кожну мить. Це така велика ціна нашій незалежності. Так нам шкода, молоденький, гарний, жити. Зараз би, ну от купили каравай. Біля закритої труни брат-близнюк загиблого Богдан. Це йому Роман писав з фронту, підбадьорював, каже мати. Він на лімані був майже рік, такий завзятий. Братику розповідав, що значить ми їх виб'ємо, перемога буде за нами. Не бійся, Богдан, дивись, яка зброя. А от вчора прийшли ми в морг і лежить. Головку прострілили йому, він лежить. Ну, таке, знаєте, вираз обличчя справжнього воїна. Пав смертю хоробрих. Йому 21, завжди буде 21, 2003 року народження. Мати розповідає, Роман був студентом-відмінником інженерного факультету і вже на першому курсі пішов до військкомату, просився на війну, та йому відмовили. Не взяли його із другої спроби, тоді він записався в Азов і таки пішов на війну. Каже, хлопця взяли, незважаючи на молодий вік, бо Роман був наполегливий і мотивований. В Азові він був мінометчиком, з усіх цих стріляв, зброю любив. Такий справжній воїн. Дуже важкі бої, дуже важкі. Такі, що не можна навіть, ну, вони не встигали навіть, отак, знаєте, приходити до себе, відновлюватись. Не було можливості, тому що вони лізуть ці орки. Кляті. Попрощатися з Романом прийшли однокурсники і однокласники. В сусідніх дворах жили, в один клас першого класу ходили. Дуже шкода, що пішов від нас. Романа всі знали, всі поважали, всі з ним спілкувалися. За його словами, звістка, що Роман пішов служити в Азов і що загинув смертю хоробрих, товаришів приголомшила. Для нас це було як подвигом, скажімо, ми пишалися цим, що навіть не могли подумати, що в нашому віці потрібно буде захищати країну і, на жаль, загинути за неї. Відразу не повірилось, якщо чесно, це. Подумали, Рома дійсно загинув, якось не вірилось це, а вже в п'ятницю вже більше усвідомлення прийшло. Поховали героя на Алеї Слави Хмельницького цвинтаря. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.